Червоніють на мапі один за одним. Пандемія розфарбовує регіони України. Уже з вівторка офіційно до найнебезпечніших додадуться Київ та Одеса. І всього таких областей буде 6. А в помаранчевій столиці більш жорсткі обмеження діють від сьогодні. За наказом мера міста, закриті торговельні центри, ресторани та кафе працюють лише на винос, а в громадський транспорт беруть тільки на сидячі місця. Та чи дотримуються кияни карантинних вимог, перевіряла Юлія Жешко. Київ прокинувся в карантинному настрої. Столиця пішла на тритижневий пом'якшений локдаун. Світське життя доведеться поставити на паузу. Торгівельні центри, кінотеатри, музеї, ресторани та кафе на замку. Все закрито. Хіба що їжу можна замовити на винос. Приймайте замовлення лише з собою, так я розумію? Так, тільки з собою. Перевести працівників на дистанційку закликали роботодавців у КМДА, а школи поки і так на канікулах. Це неможливо в один день закритися в квартирі і зупинити там, допустим, роботу, зупинити школу, зупинити проекти. Тому я дуже проти таких різких поворотів. Вже це дістало, я не знаю, як по-іншому вже сказати. Дуже хочеться, щоб люди могли працювати, не сидіти по домівках своїх, і хочеться якоїсь діяльності, не хочеться дистанціонки, хочеться спілкування, хочеться життя. Мені так кажется, все это чересчур. К локдауну отношусь вполне себе оправданно, потому что заболеваемость растет. Вчера я провакцинировался, поэтому через 2 недели буду защищен. Продуктовые магазины работают, то есть купить продукты, питание можно, в аптеку сходить можно, одежда. Но это не товары первой необходимости, можно покупать в интернет-магазине. Смысла в этом не вижу. Потери в бизнесе, потери времени, ограничения свобод. Особливо лютують від чергових обмежень підприємці. Отрицательно. Тому що нема за що жити. Тобто у вас в роботі теж перерва? Робота все, нас закрили. Я працюю в ресторані. Ні аванса, ні зарплат, нічого не буде. А комунальні, то це вже я не знаю, як буде. Будемо по частями виплачувати, щоб не виселили. До вівторка столиця поки що в помаранчевій зоні, а відтоді офіційно почервоніє. Таке рішення ухвалили сьогодні на позачерговому засіданні Держкомісії з техногенно-екологічної безпеки. З опівночі 23 березня 2021 року на території міста Києва та на території Одеської області ввести червоний рівень епідемічної небезпеки поширення COVID-19 та запровадити обмежувальні заходи, передбачені червоним рівнем епідемічної небезпеки. А поки Одеса не почервоніла, там місцеві насолоджуються свободою. В одному з клубів напередодні розважалися, як востаннє. Гуляли напередодні і в столиці. У ТРЦ було ніде яблуку впасти, а в барах і в ресторанах вільних столиків не було. Та як зміниться життя Києва та Одеси з вівторка, коли міста офіційно пофарбують в червоне, питання відкрите. Юлія Жешко, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер.